Hare Krishna. Выслушай моя программа, это Кришна. Потом от Hare, дварь в Merry Christmas. Украшение предложений будет бизнес. Не аутентично, трохи исторично. И дистанции, дистанции, сейчас ведь отлично. Я про вихами, пандихи, дали дивати. Но сантиметры на крыльево, на крыльево, на крыльево. Я не знал, мама, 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 я не знал. Чикоти, ми смачна кутя, і може, і пакета. Боже, корону, царя, і президента, і прем'єра, і банкіра, колера того, я там, та прем'єра, режисера нашого життя. Чикоти, ми смачна кутя, і може, і пакета. Боже, корону, царя, і президента, і прем'єра, і банкіра, колера того, я там, та прем'єра, режисера нашого життя. Чикоти, ми смачна кутя, і може, і пакета.